У нас вимога проста. Спочатку закон в цілому, потім зміни до Конституції. Якщо сьогодні закон в цілому не приймається, значить і зміни до Конституції теж не приймаються. Наша позиція чітка, прийнята на фракції, озвучена неодноразово. Спочатку закон в цілому, потім зміни до Конституції. Тому що ми бачимо, що і всередині парламенту, і поза межами є люди, яким вигідний той стан речей, який є сьогодні, ті судді, які є сьогодні, вони сьогодні ходять, домовляються, контролюють суди і зроблять все для того, щоб ця реформа, цей закон ніколи не був прийнятий.